26 апреля в Славутиче прошла первая рабочая встреча в рамках муниципальной платформы «Энергетическая и климатическая трансформация». Участниками встречи стали представители ЕС, подписанты угоды мэров, национальные и территориальные координаторы, а также представители городских властей Чернигова, Тернополя, Житомира, Перячина, Черткова, Чугуева, Энергодара, Голой пристани, Кропивницкого и, конечно, Славутича. В начале встречи мэру Славутича Фомичеву пришлось отвечать на вопрос, а почему встреча проходит в Славутиче. Мэр ответил быстро и легко, что самый молодой город Украины расшифровкой кода энергоэффективности занимается уже давно. Це наш шлях самурая, який ми собі обрали, яким ми йдемо щодо впровадження енергоефективних заходів, енергоефективності, а найголовніше – це зміна свідомості споживача щодо витрат енергії. Тому, мабуть, ви сьогодні в Славутичі, тому, мабуть, пані Оксана частий гість в Славутичі останнім часом, я їй за це дякую. Я вас вітаю в Славутичі, чи в найпівнічнішому, мабуть, місті України серед таких міст. Ми підтверджуємо своє реноме тією погодою, яка сьогодні за вікном, готувалися, замовляли, щоб ви приїхали на північ і побачили, що ми справді на північі. Я вас вітаю в Славутичі, бажаю гарних емоцій, бажаю гарного часу в нашому місті, на цьому заході. В числі перших приветствовавших учасників встречі була і Ольга Броданкова. Кстати, її рідний город Таллін, так що в ресторанчике Таллін вона чувствовала себе як вдома. Сьогодні дуже важливий день. Муніципальна платформа по енергетичній і кліматичній трансформації починає свою роботу. Она объединяет в себя муниципалитеты, представители региональной и центральной власти в стране, также гражданские объединения и доноров, которые в рамках этой платформы будут обсуждать темы энергоэффективности, темы климата. Мы очень надеемся, что мы построим с вами интересный конструктивный диалог и будем вместе работать на благо страны и достигать целей в этих областях. Я очень надеюсь, что Славутич, как такой передовой город, который уже себя показал в демонстрационном проекте, обязательно будет мотивировать своих жителей для того, чтобы брать гранты на реновацию, термомодернизацию своего жилья. Предоставлю слово для приветствия и представителям от национальных координаторов. Цікаво бути серед тих, хто реально впроваджує політику на місцях, уже на регіональному рівні, на рівні муніципалітетів. Ви знаєте, що Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства займається формуванням політики в сфері ефективного використання, в тому числі ефективного використання паливно-енергетичних ресурсів, енергозбереження, енергоефективності, але практична реалізація цієї політики саме на місцях, на муніципальному рівні, на регіональному рівні. І тут нам в нагоді якраз стають такі от міжнародні ініціативи, як угода мерів Схід. І ми вдячні за ту допомогу, яку надає ця міжнародна ініціатива. Ми розуміємо, що треба починати з рівня регіону. І я дуже сподіваюся, що за підтримку інших проєктів Євросоюзу, тому що у нас люди є, а грошей не вистачає, так що ми це питання будемо просувати. Це перше. По-друге, ви знаєте, ну, звичайно, я вітаю всіх єдиних міністерів. Дякую за запрошення, бажаю всім сьогодні плідно попрацювати. А далі наступило время презентації. Першу презентацію концепції муніципальної координаційної платформи по развитию в Украине провел Кристофер Фреринг, руководитель проекта ЕС в Украине «Угода мэрів Схід», который после вступительного приветствия отметил. We also had a question, which maybe we'll... Ми задавали в опитувальнику запитання, чи вважаєте ви, що національні координатори угоди мерів, Мінекології і Мінрегіон достатньо ефективно спілкуються на теми енергії та клімату з містами. 69% відповідей сказали, що їм не вистачає цього спілкування, і ще раз підтверджує необхідність платформи для його розширення. Його сідокладчиком стала Оксана Кисіль, відмітив, що 217 підписантів договору охватили 49,8% населення України. І так уж виходить, що Україна може прожити 13 днів без газу. Те, що ви робите кожного дня своєю роботою, ви нашу країну
призводити до енергетичної незалежності. Тому в першу чергу я хочу подякувати вам, міські голови, енергоменеджери, всі, хто дотичний до енергетичної і кліматичної політики, що ми 13 днів не закуповуємо в Росії газ. Друге, я хочу сказати, що ви ще робите нас екологічно чистими. Ті викиди та економія газу, ті викиди, які ми не викидаємо в атмосферу, то Київ може прожити чистим майже один рік і 4 місяці. Тобто, насправді, ви робите дуже велику роботу, яку, мабуть, недооцінюють дещо на національному рівні. Тобто, пане Романе, чи є яка друга ініціатива, яка дозволить 13 днів прожити без газу в Україні? Після небольшої дискусії состоялась церемонія підписання для учасників муніципальної платформи від 11 городів і територіальних громад. При обсуждении следующей темы внутренних возможностей муниципалитетов достаточно интересна была речь мэра города Чернково Тернопольской области. Мы были первым местом Тернопольской области после Тернополя, які в своїй структурі вели посаду енергоменеджера. Депутати дві сесії не розуміли, що це таке і для чого. І ми зайшли відповідно тоді дівчину, яка мала освіту енергоменеджера, хоча ніколи не працювала за такою освітою. Один рік тільки, бюджетний рік, ми зекономили тільки завдяки системі, яка передбачала, що ми просто порахували, як ми споживаємо, і вчасно звернули увагу, де що не так. Наступним кроком стимулювання. Ми прийняли програму стимулювання для енергоменеджера і спеціалістів, які впроваджують ці кроки. Простий принцип. Зекономив за допомогою різних кроків наших, отримаєш відсотки від того, що зекономив. А ще він розказав об інтересній системі преміювання для працівників муніципалітету, для тих, хто їздить на роботу на велосипедах, для тих, хто знає второй іностранний язик. У второй части встречи интересно було послушати спеціального гостя Рубена Нювенхюйсена, глави Міжнародного консультативного совета і економічного совета в Амстердамі. Он, кстати, соавтор книги «Містер стартапів», переведеної на український язик. Отметим также, что мэр Славутичев Фомичев, неоднократно выступавший по нескольким вопросам, вошел в состав руководства муниципальной платформы как представитель от городов с населением от 20 до 50 тысяч. А в финале хотелось бы напомнить одну фразу творца кооперативного движения Фридриха Райффайзена. В свое время он сказал: «То, что неможливо для одного, можливо для багатьох». И участники первой рабочей встречи муниципальной платформы «Энергетическая и климатическая трансформация» согласились с этим. Единогласно.